Ну що, привіт, Велик. Давно не бачилось. Ось стоїть наш жовтий бак. Сьогодні день вивозу переробки, і вон там вже їдуть. Я їх не буду, звичайно, чекати. Привіт всім, привіт, друзі. В мене ранок середи, а в мого чоловіка сьогодні перший робочий день після свят новорічно-різдвяних. Ось, і все одно, перш ніж ви будете дивитись далі відео, я хочу вам нагадати, що чекаю на ваші вподобайки. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як ви тримаєтесь останні дні, бо я не дуже. Настрій. А настрій теж такий, як і всі ті події, які в інформаційному моєму полі, принаймні, бо я живу в українському контексті. І сподіваюся вам сьогодні хоч щось цікаве розповісти, щось показати. Поїхали. Робочий день почався. Людей майже немає, ну як завжди, ранок. Ще й дітей в школу не возять. Тому таке. А мені ось тут треба прискоритись, тому ховаю телефон і їду дуже швидко. Так, а в мене в планері сьогодні зранку побачила, що додали ще годин. Якщо не буде ануляції, відмін, то я працюватиму так само насичено, як в серпні і вересні. 144 години за місяць. Сьогодні всього 7 годин. Всього. Ну, такий ось повноцінний робочий день. Зранку 3 годинки. Діти дома ще сплять. Віві, Жатан. Бонжу. Бонжу. Сава? Я їх наздогнала. Чи вони мене? Бонжур. Все, другу годину теж відпрацювала. В мене тепер є перерва маленька, 30 хвилин. Заїду, перевірю, як там вдома справи. Залишилось всього кілька цукерочок. Ні, це не зранку. Все, снідайте, я через годинку повернусь. І вже треба буде обідати. Старші хлопці ще в ліжку. 11-та вже. Ну, Ілія тільки прокинулась. Знову вчора пізно лягли на початку 12-ти. Але ж канікули. Треба трохи вирівнювати цей графік, бо буде дуже тяжко вставати в школу наступного тижня. А я їду на годинку. Потім буде майже 2 години перерва. Зможемо разом і пообідати, і справи якісь поробити. Для спостережливих в мене ось корзина з'явилася спереду. Причому вона на ключ, на замку. Можна її знімати. Наприклад, використовувати там в супермаркеті, кудись іти з нею. Це мій подарунок на Різдво. Пер Ноель мені приніс.
А я перу Ноелю нічого. На жаль. Чи це нормально, чи ні? Тепер в мене взагалі такий вже крутий велик виглядає крутіше і крутіше. Апгрейд у нього. А ці два велика ще теж стоять там під навісом. Вони їх теж люди віддавали. Ну, умовно нам, але вони нам не знадобились майже. Не їздили на них. І зараз їм не можуть знайти ні господарів, ні місця, де їх зберігати краще. Так вони вже пару місяців там і стоять. Означає ПТСР. Дивлюсь на французів, їм взагалі ніякої реакції. А в мене просто все всередині опустилося. І це ж відбувається майже два роки кожної першої середи місяця. Але звикнути до цього просто неможливо. Я ще й біля мерії, а цей гучномовець, він саме на мерії знаходиться. Я вийшла з бюро, мені стало погано, реально погано просто. Почуваюсь. Добре, це все треба пережити. Нерви лікувати ще треба теж. Чи що там лікувати? Коротше, якась реабілітація. Навіть такий біженці, яка втікла і не в Україні знаходиться. Не уявляю, що там з людьми робиться, які в цьому живуть щодня. Добре. У мене ж контракт закінчився на роботі 31 грудня і працюю далі, а контракта нового не підписувала. Тож запитала там бухгалтерки і в шефіні своїй, що там. Та все в порядку, все приготували, тут нема часу роздрукувати, підписати. Ще на півроку. Запитую щоразу мене, чи ви з нами ще працюєте? Кажу, так, працюю. Погодилась ще на півроку. Запитала на рахунок того, що мій чоловік працював три підряд таких контракти, а тоді йому роботодавець сказав, що треба, ну, що він не може продовжити четвертий раз, треба його звільнити і власне стати на біржу праці. Тому що так за законодавством він має йому постійну роботу запропонувати або звільнити. Отже, я запитала, як же ж тут бути, бо це вже третій був контракт, закінчився. Каже, що тут різниця в тому, що це для приватних така умова, а для публічних, державних, муніципальних організацій це нормально. Такі ось непостійні контракти продовжувати скільки завгодно. Так, і ще, що моя шефіня каже, що ви ж вже понад рік в нас працюєте, так? Ви ж вже з усіма бенефіціарами працюєте, всю роботу виконуєте. То треба, ну, можна було б вже починати і по вихідних працювати, тому що в нас багато роботи. Але я подивилась ваш графік, у вас він величезний, ну, повний за багато годин. Тому поки що відкладаємо, ну, то... На щастя для мене, поки що в неділю і в суботу не працюватиму. Ось. Ну, а в суботу, в неділю, насправді, це робота ось така, там, з їжею допомогти, з
пробудженням туалетом. Тобто це не прибирання, а саме допомога таким маломобільним і дуже стареньким людям. Я запитала, чи це оплачується подвійно. Вона каже, так. Оплачується подвійно. Не зрозуміла. Ну, точно неділя, це точно подвійна оплата іде. Ну, там по півгодини, рахуйте, півгодини працюєш, за годину платять. Але таке. Фух, поки що на вихідних я не працювала. Добре, заходила я взагалі за ключами, тому що мене після обіду буде там на фізіотерапію треба буде відвести. Ну, класика, все як завжди, на електромобілі поїду. Пух. Погода тепла, хоч і похмура, але 14 градусів, відчувається прямо весна. Не знаю, ну це, мабуть, так організм і мозок реагують після похолодання, коли тепліє. Начебто це весна. Хоча через 10 днів, по прогнозу, вночі буде мінус 5, і в день 0. І це для цих місць, для цього краю це просто суперморозна і холодна зимова погода буде. Поки що тепло. Мій робочий коник. Конячка. Машина. О, заряджено, це добре. Так, називається «Давно не бачилась з машиною, з цією, бо їздила 10 днів на своїй. Електрична мені подобається, чи не більше, не знаю, якось комфортніше мені в ній. Хоча тут базова комплектація, просто навіть вікна ось так відкриваються вручну. Але тим не менше так. Зручно користуватися нею, ну плюс електрично, не треба заправляти. Ех, можливо, колись я доросту, буду доросла, куплю собі електрично теж. Подивимось, поживемо, побачимо. Загалом кілька слів про роботу, точніше про контракт. Якраз ось була вдома на обіді, виклала відео, влог попередній, мене там запитали в коментарі, чи продовжили мені контракт. Ну, як зрозуміло, що продовжили, і що це ж, ну, насправді добре. Я теж з цим погоджуюсь, що в мене є робота, так, звичайно, без знання мови, без якихось специфічних знань, таких унікальних, ну, плюс мова, що не роби. Плюс маленьке містечко. У великому місті, можливо, зі знанням англійської мови в мене було більше варіантів, шансів, або, ну, якось так. Тут невеликий вибір, і судячи з того, як українцям вдається знаходити роботу і рівень оплати, то в мене насправді не найгірший варіант, чи один з найкращих взагалі от, в моїй ситуації. З моїм, ну, рівень доходу мене влаштовує. Звичайно, праця важка, фізична, плюс багато доводиться бігати, бігани небагато. Ну, тим не менше, я вважаю, що і моє здоров'я мені дозволяє, принаймні, ну, треба ще підтримувати його, не заганяти себе, і буде все більш-менш непогано. І я для себе визначила приблизно, ну, хоч знову ж таки, з планами все погано. Забагато факторів, які впливають на наші плани, плани українців, скажімо так, ну і нашої родини. Але я більш-менш для себе визначила, що для мене зараз в пріоритеті фінансове питання. Я хочу якомога більше грошей накопичити, при тому, що там з донатами теж все стабільно, намагаємось допомагати. Плюс жити у Франції не дешево, в нас все менше і менше якихось пільг залишається. І ось на фоні всього цього хочеться, не хочеться, а планую накопичувати, заробляти якомога більше, якщо це можливо. І з тим, щоб з цією певною сумою вже впевненіше дивитись в майбутнє. І на сьогодні я своє майбутнє і сім'ї нашої бачу в Україні. І
ось заробітчанка. Так це називається, і я це для себе, коли я для себе визначила це ще рік тому, коли намагалась зрозуміти, де я, чим я займаюсь, для чого все це, я взагалі застрягла тут на цій роботі. Я визначила для себе, що ну, я заробітчанка, просто я ще й в привілейованій ситуації знаходжусь, тому що наші класичні українці, українки-заробітчанки, вони, як правило, їхали без сім'ї, залишаючи своїх дітей на бабусь, дідусів, на своїх батьків, на чоловіка, і вони їхали заробляти, жили рік і більше, не бачать, як ростуть твої діти. У мене в цьому плані є привілей. Тому що мої діти поряд, мої діти навчаються тут. І взагалі, от, що стосується дітей, то в них тут ну, самі плюси насправді. Це такий ось фактор, який з цим важко посперечатися, це правда. Плюс я можу ще й заробляти гроші, щось там навіть відкладати. Тому, якщо думати з цієї точки зору, то все складається непогано. І знову ж таки, ви мені час від часу пишете, рекомендуєте, що треба йти вчитися там, на медсестру або ще якусь професію здобувати. Ну, знову ж таки, для цього ще треба мову вчити. І це мені під силу. Я знаю, що я б змогла це робити, але це тоді, ну, для цього треба визначити ну, свої подальші плани, скажімо так. І вчитися на медсестру, наприклад, це буде 2-3 роки мінімум. Мінімум 2, скажімо. І, ну, тобто я маю себе бачити тут 2 роки вчитися і потім ще бачити себе тут працюючою. Тобто це дуже непоганий план для тих, хто хотів би залишитися тут. В мої плани таке це не входить, тому питання, чи варто витрачати час на навчання. Поки що так, життя складне, змінюється, все. Немає певності ні в чому, і, можливо, я там про якісь свої рішення пошкодую з часом. Поки що ні, не шкодую. Працюю, поки працюється. Знову ж таки, в мене є запасний такий додатковий варіант піти вчитися онлайн в ну, з українськими курсами. Ну, поки що не говорю, тому що, ну, тому що це таке на рівні балачок. Але в мене є цей додатковий варіант. Коли я до нього прийду, тобто я прошу, що коли мене все дістане тут, і я визначусь, що я в принципі своє відпрацювала і так далі не можу йти, то я просто ось по цьому додатковому варіанту піду. Він мене гріє, що він в мене є цей план, і поки що, ну він, поки я там вчитимусь, і невідомо, скільки я шукатиму цю нову роботу, тож тримаюся поки тут. І в мене є фінансовий план, і він в себе включає ось цю роботу щоденно. Так, зразу відправили мене в Алді, до якого тут 200 метрів. Так, мені потрібні вершки для кави і потрібно тісто. Тут якась акційна пропозиція має бути. Мені треба саме його придбати. Так, тісто бачу. Акційної пропозиції бачу. Так, здається, ось це те, що мені тут є. Може собі взяти. Треба подумати. Так, у мене ще 1,5 годинки. Але зараз маю вести на фізіотерапію. Мадам Франсуаз. Проїжджаю повз школу і хотіла сказати, що насправді ж, коли канікули, ось цей центр десіжур, відпочинку для дітей, та організація, аніматори, які займаються дітьми під час обідньої перерви в школі і до уроків, вранці, після уроків, ну те, що група подовженого дня, як я називаю на манер
український манер. Ось вони ж працюють на канікулах також. І окрім того, що організовують, навіть можна в табір якийсь відправити дитину, ну, заплативши гроші. Зараз, наприклад, це в горах на лижах, але це коштувало там від 500 до 700 євро на одну дитину, там тиждень, здається, чи навіть 5 днів побути. Це для багатих, для заможних людей. Ось, і в тому числі ось ці павільйони, в яких діти розважаються, грають. Ну, зараз погода погана, а так серед дня вони теж гуляють. Працює для них їдальня, тобто вони там можуть і їсти в тому числі. А літом є окреме приміщення, там, власне, де знаходиться офіс MGC. Там теж є місце, де діти знаходяться літом. Тобто і літні канікули теж можуть бути, ну, діти можуть перебувати там. Це все коштує грошей. Ну, наприклад, на канікулах, щоб дитина була в цьому розважальному. Ну, це не розважальний центр, а центр дозвілля. Ось правильна назва. В цьому центрі дозвілля коштує 10 євро. Ні, здається, там взагалі 14 євро, але для моїх дітей, якщо я б, наприклад, віддавала б дітей туди зранку до вечора, ну, тобто так само, як і в школі, вони працюють у шкільний час, з 7 ранку до 7 вечора, то на трьох дітей, тобто там оптом, гуртом дешевше, то мені б це коштувало 10 євро з дитини. Тобто мені треба було 30 євро платити для того, щоб вони там перебували. Плюс, щоб туди потрапити, ти не можеш ходити, не ходити, там треба це місце займати. Тобто ще й не на всіх місця вистачають на канікулах. Вони їх намагаються резервувати, батьки, раніше. Звідки я це знаю? Тому що нам приходять електронні листи, ну, регулярно, там, з різних приводів, будь-яка там активність, якісь атракції заплановані під час шкільного навчання. В тому числі приходять ось листи перед канікулами, там, десь за місяць вони починають писати, що є місця, там, на такий-то вік, стільки-то місць заплановано, і такий вік, стільки місць, ну, ви можете податися, такі-то документи потрібно. Так відбувається перед кожними канікулами. Ось, ну, мої діти вдома знаходяться. Це, до речі, до слова про те, що діти не можуть за законами Євросоюзу, в Європі діти до 12 років не можуть знаходитись самі без догляду дорослих. Ось, і, але напроти, якщо дитина, ну, старше 12 років, вона вже може доглядати за молодшими, може знаходитись разом з ними. Тобто в мене в цьому плані все гаразд, де старші діти доглядають менших, а ось якщо дитина менше 12 років, що з нею робити, якщо вона сама, а вам треба працювати, то ось є такий варіант теж. Ну, тобто це передбачено і державою, чи на муніципальному рівні це забезпечена така можливість для того, щоб батьки працювали. Це круто, насправді. Ну і плюс про літні канікули, вони ж тут тільки півтора місяці. До середини літа діти вчаться, в школі навчаються, ну, але мають і більше канікул протягом року, по два тижні. Скільки? Раз, два, три, чотири рази канікули по два тижні. І це я чула відгуки українських мам на початку, коли ось тільки всі потрапили, це обговорювала, здається, в Фейсбуці, що справді коментар такий був, що, ну, наскільки це круто, ну, це круто, тому що от в Україні три місяці дитину треба десь прилаштувати, ну, працюючим батькам це дуже складно. Ти не можеш на три місяці або відправити в якесь одне місце дитину, або змінювати різні там місця перебування. Ну і плюс тут батьки, ось друга половина літа, це завжди відпускний період, все завмирає, бо батьки переважно на цей час беруть відпустку і вже з дітьми кудись вирушають. Ось така, ось такий додаток.
А мені шоколад знову подарували. Здогадуюсь, який, хоча ще його не бачу. Ну, думаю, що це вже остання, мабуть, коробочка з шоколадом. Пакуночок. Бо вже все. Всіх, мабуть, відвідала своїх постійних клієнток. Ні, ще не всіх. Ще канадці. Ну, не факт. Ну, взагалі я не очікую ніяких подарунків. Менше з тим. Добре, їду на паркінг, поставлю машину, залишу ключі. І додому. І в мене через 45 хвилин мадам, яку звуть Маргарита. От мене поправило, що не можна, виправило, що не можна казати мадам і ім'я, треба казати мадам і прізвище. Чому я кажу мадам і ім'я? Тому що я не хочу називати прізвище, ну, на відео, наприклад, коли знімаю відео, а коли звертаюся, тому що не всі прізвища я можу вимовити правильно. Мені більш зрозуміло сказати Франсуаз, там, Маргарит, Івет, ніж вимовляти їх прізвище. Вони бувають різні, і не всі французькі. Ну, з французькою взагалі, якщо знаєте, то там половина літер не так вимовляється, як пишеться, чи сполучення літер можуть по-іншому звучати, а я ж правил читання до кінця так і не вивчила, тому таке. Добре, все, поїхала. Ось в холі мерії висить оголошення про те, що збиратимуть ялинки різдвяні. Написано, де саме принести треба з 8 по 14 число, і 15 січня їх заберуть. Я так розумію, на переробку, мабуть, робитимуть з них брекети для опалення, або, можливо, просто тирсу для підсипки рослин. Таких ось, як тут, наприклад. Круто, що це все організовано, централізовано, що це в мерії є така послуга. Ось, муніципальна. Так, почистила картоплі, небагато встигла. Почистила картоплі, підсмажила кролика, поставила тушкуватися на повільному вогні зі сметанкою і бульйончиком. Біжу. Чоловік десь теж під'їжджає. Має ще заїхати багети купити, бо з'їли 4 багети. Я ж вчора їх купила, так? Завчора. 4 багети. Сьогодні доїли, тому треба ще. Ну, я через 30 хвилин вже повернусь, тоді доготую вечерю. Бонсуар! За традицією звітую. Все добре. Мадам, і поїла. Єдине, що вона не встигла впоратись з десертом, але мій час добіг кінця, то мені треба додому поспішати, тож вже вона закінчить без мене. На стадіоні там знову щось відбувається, мабуть, якесь тренування регбістів. Спускайся, я маю для тебе листа. Сова тихенько ухнула, розправила великі білі крила і злетіла йому на плече. Так, я знаю, що листа адресовано Сопунові. Сопунові. Дав він їй у дзьоба пергамент. Але тоді невідомо чому прошепотів. Але він для Сіріуса добре? Гедвіга один раз кліпнула своїм бурштиновими очима, і він сприйняв це як знак розуміння. Тобі безпечного польоту, побажав їй Гаррі і підніс до вікна. Друзі, власне, це все на сьогодні. Як завжди, чекаю на ваші вподобайки, коментарі і сподіваюся, що ви підписані. Я готую для вас вже наступний влог наступного дня, тож зустрінемось вже дуже скоро. Бувайте!